Що важливіше – життя чи кадр? Перед таким вибором щодня опиняються українські журналісти на нулі. Вони покидають свої затишні редакції заради пекла фронту, аби фіксувати злочини російських окупантів, щоб жоден з них не залишився безкарним. Армія агресора натомість підступно вбиває їх. Дуже близька мені людина. Насправді, мої поїздки відбувалися саме з ним, бо він вже досвідчений фіксер, фотограф Володимир Миронюк. Нещодавно, буквально пару тижнів тому, він загинув. Це була Курдюмівка, там зараз точаться великі бої. Він також фіксував там те, як наші штурмовики захищають країну, і їх накрили дронами. На жаль, він отримав дуже багато поранень і не вижив. Ворог постійно намагається залякати наших журналістів та змусити їх замовкнути, кажуть представники ЗМІ. Російські війська поцілили в нашу радіостанцію. Вона працює більше 20 років на нашому регіоні, і в неї діапазон віщання десь біля 100 кілометрів. Тобто вона навіть достає там, де зараз знаходяться російські війська. У Дніпрі пройшов круглий стіл. Обговорювали ризики та виклики для українських журналістів під час війни. Якщо ви зафіксували, вам вдалося зафіксувати злочин відповідний, а вам необхідно звернутися до поліції. Часто ми спостерігаємо картину, коли Національна поліція просто реєструє наше звернення в своєму журналі, і ми отримуємо відписку, що складу злочину немає. А в такому випадку необхідно звернутися до суду із заявою. Наші журналісти продовжують фіксувати злочини ворога, але на лінії зіткнення можуть розраховувати лише на себе. Як убезпечитись, радять фахівці. Треба отримати акредитацію від Міноборони, оформити відрядження і обов'язково взяти з собою бронежилет і каску із написом «Преса». Та наші медійники потерпають від ворога не лише на фронті. Дніпропетровщина страждає від ракетних обстрілів. І от є серед нас така статистика, що серед наших журналістів якраз найбільше тих, кому мережа центрів журналістської солідарності надавала підтримку внаслідок того, що вони зазнавали пошкоджень їхнє житло через ракетні обстріли. Від початку Великої війни окупанти вбили 73 українських журналістів. 16 з них – під час виконання професійних обов'язків. Двоє – вихідці з Дніпропетровщини. Ніколь Савченко, Ілля Коннов, Open News, телеканал «Відкритий».